І нам повідомило керівництво спецмонтажбуду, що в них робочий день з 8 до 17 години. Чому, що спонукало даних працівників проводити ці роботи позаурочний час, а тим більше в нічний час, навіть не застосувавши засоби безпеки, а це мали би, бо глибина тих траншей становила близько 5 метрів, то відповідно до засобів безпеки мали поставити підпорні щити. Зараз важко сказати, чи давав хтось з керівників дану вказівку, чи це була особиста ініціатива даних робітників, щоб завершити дані роботи.